За підтвердженою інформацією підрозділами ракетних військ, у взаємодії з підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». Крім того, в порту Севастополя успішно вражений підводний човен Чорноморського флоту Росії «Ростов-на-Дону». Рішення прийнято. Бить теж будуть вони по Росії. Внаслідок влучення човен затонув на місці. Нагадаємо, що підводний човен «Ростов-на-Дону» є одним з 4 підводних човнів, здатних застосовувати ракети «Калібр». У Генштабі також нагадали, що 13 вересня минулого року внаслідок української ракетної атаки човен зазнав суттєвих пошкоджень. Надалі проводився його ремонт та відбувалися випробування в акваторії Севастопольської гавані. Знищення «Ростов-на-Дону» вкотре доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря. Дякую українським воїнам за професійну роботу. Далі буде «Слава Україні». Йдеться у повідомленні. Раніше Генштаб підтвердив атаку по аеродрому в Морозівську та нафтобазах росіян. По окупованому Криму було завдано удар дронами та тактичними ракетами «Атакамс». Є відео, яке зняте місцевими мешканцями, на ньому чутно і те, як у місті лунає повітряна тривога, ведеться стрільба, а також лунають потужні вибухи. Внаслідок атаки серед цілей, скоріш за все, був 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту у Севастополі. Цей завод у вересні минулого року, до речі, вже атакували ракети «Шторм Шедоу», які тоді знищили в доках і підводний човен, і великий десантний корабель Російської Федерації. Також є ймовірність, що під час нічної атаки з використанням атакамсів під удар у Криму потрапили і російські комплекси протиповітряної оборони, які вже тривалий час системно викошуються і атакамсами, і іншими українськими засобами враження. Не виключено, що під удар потрапив один з ЗРК С-400 або його складові. До речі, минулий місяць був достатньо цікавим в трендах втрату противника. І якщо ми повернемось до нашої певної інфографіки, то насамперед слід сказати про те, що найбільше ворог минулого місяця втратив артсистем. І це насамперед наслідки нашої контрбатарейної боротьби з одного боку. А з іншого боку, це те, що ворог почав збільшувати кількість буксованої, а не самохідної артилерії, яка все частіше підпадає під удар і наших дронів, і наших артилеристів. От зараз ми бачимо інфографіку, де демонструється, що у ворога було знищено понад 1500 артсистем за минулий місяць. Це колосальні втрати противника, і одночасно це неефективна робота нашої артилерії і FPV-операторів дронів. І другий показник – це суттєве збільшення у противника втрат в автомобільній техніці на тлі зменшення втрат в БМП і в танках, які зараз ворог побоїться використовувати в значних обсягах, тому що вони знищуються. Ворог, звісно, ставку зараз зробив на автомобільну техніку, яка використовується і для того, аби ворожі підрозділи підтягувалися до лінії зіткнення, і для логістичних завдань. І за цими показниками ми маємо понад 2000 автомобілів різного призначення, які були знищені за минулий місяць. Це говорить про те, що є результати роботи наших операторів дронів, артилеристів, наших військових, але в будь-якому разі також пам'ятаємо, що ворог все-таки має значну перевагу в живій силі і в авіації, і це він намагається використовувати на різних ділянках фронту. І зараз якраз перейдемо до оцінок того, що відбувається на лінії зіткнення. Почнемо насамперед з Покровського та Торецького напрямків, де ці два напрямки слід сприймати у парі. Тут діє вороже групування «Центр», до якого належить там 2 армії, танкова дивізія, 1-й армійський корпус, низка приданих військових частин. І якраз на Покровському напрямку за минулий тиждень і за минулої добу було половина з усіх зіткнень, які відбуваються на лінії фронту. Зокрема, за минулу добу таких зіткнень було понад 50. Це висока, вкрай висока інтенсивність. І знаємо, що після захоплення Авдіївки та Очеретиного ворог зараз намагається далі протискати
нашу оборону. І тут основна мета наступальної операції противника на Покровському напрямку – це зараз якомога далі просунутись на захід до Мирнограду і Покровська. Ці два населені пункти розташовані достатньо близько один від одного. Це така велика агломерація спільна. І ми знаємо, що на цей же напрямок ворог перекинув свої оперативні резерви. Це якраз оперативні резерви групування «Центр». Це 27-ма мотострілецька дивізія і полки цієї дивізії зараз якраз діють на Покровському напрямку. Це дещо дозволило противнику збільшити темп просування. Зараз ми знаємо, що ворог просувається від Прогресу, який був захоплений вздовж залізниці на захід до Покровська. Знаємо, що за останні пару днів ворог захопив Тимофіївку, це поруч з Прогресом. Йдуть зараз атаки на Іванівку, окуповане Веселе. За картами видно, що ми там вийшли з цього населеного пункту і пробивається у бік населеного пункту Желанне. Це якраз все по залізниці у бік Новогродівки і далі до Покровська. Також від Прогресу він намагався і від Очеретиного діяти в бік Воздвиженки. Ми знаємо, що цей населений пункт розташований поблизу рокадної автомобільної дороги, там існують ризики, але біля Воздвиженки противника зупинили, він тепер шукає варіанти, яким чином обійти Воздвиженку, і сподіваюся, що у нас будуть заходи і способи унеможливити будь-які дії противника на цьому напрямку, хоча розуміємо, що напрямок надзвичайно складний, і інтенсивність бойових дій там буде тривалий час або певний час достатньо високою. Але є і інші напрямки, де ворог намагається діяти, можливо, вони не такі інтенсивні, але в будь-якому разі вони важливі з точки зору нашої оборони. Ми говоримо, зокрема, про Лиманський напрямок. І зараз до нас долучається військовослужбовець 60-ї окремої механізованої бригади Богдан з позивним ГОР. Пане Богдане, вітаю вас, радий бачити і чути. Бажаю здоров'я, радий бачити, чути вас навзаєм. А вас, пане Богдане, хотів би запитати, яка зараз зона відповідальності вашої бригади, що там відбувається, тому що відчуваю, що у вас за спиною там і річка Жеребець, на яку там ворог хоче, щоб ми там полишили свої позиції, і вся ділянка там, зокрема, від населених пунктів Терни, Ямполівка і Торцьке, це все те, що, напевно, за спиною ваших військових, які утримують ці позиції. Що відбувається, яка динаміка за останній тиждень? За останні тижні ми бачимо динаміку, що противник нарощує можливості для штурму. Він до цього готується, тому що до цього там вони були, вони в них не дуже вдались, вони понесли великі втрати і в живій силі, і в техніці. Дуже-дуже ефективно, дуже багато вони використовують FPV. FPV, дрони, які скидують, дистанційне мінування, ми постійно спостерігаємо, це також не дуже приємно. Техніку вони майже не використовують, людьми вони намагаються пройти, вони шукають якісь ландшафтні можливості, десь по низу пройти, по ярку, по ліску, це все присікається, це все одразу ми бачимо, не даємо цього зробити. Ось. Але ми бачимо, що вони намагаються пройти, і вони ці наміри не полишають і не полишать. Ви сказали про те, що ворог зараз обмежено використовує бронетехніку і техніку як таку. Тобто зараз тактика основана на просочування оцих малих військових угрупувань з боку противника за підтримки FPV-дронів і артилерії. Так воно виглядає на поточному етапі? Так, власне, так воно є. Але останніми тижнями вже більш ми спостерігаємо, як саме вони працюють безпілотниками. Тобто навіть вже піхота не так активно намагається пройти, як ще це було там 2-3 тижні тому назад.